Міжвоєнне рівне. Після бурхливих подій Першої світової війни тутешнє життя заспокоюється, і невдовзі місто перетворюється на успішний бізнес-центр. Збільшується кількість населення, розвивається торгівля, сюди приїжджають на роботу польські чиновники. Охайним та чистим центром їздять візники, з'являються автівки та міжміські автобуси. На відміну від сучасних таксистів, польські візники завжди були поголені зі спеціальною зачіскою та одежею. Вони шанобливо спілкувалися із пасажирами і дбали про коней. Від Рівного курсували різного типу потяги, правда, змінилася ширина колій та пріоритетний напрямок зі східного на західний. Транспорт і надалі визначав зовнішність міста. У 19 столітті поява залізниці примножила рівненське населення у декілька разів. Розвивалася торгівля, з'явилися перші підприємства, люди залишали села та мандрували в пошуках успішного майбутнього у містах. Загальноєвропейська тенденція зумовлена правилами ринкової економіки. Як і в царській Росії, польські чиновники також вкладають кошти у транспорт, адекватно оцінюючи його значення. Польська влада почала будувати нові станції, почала прокладати нові гілки залізниці, і вектор залізниці в ці роки, безперечно, повертається до Варшави. Якщо в царські часи, як ми говоримо, цей вектор був у сторону Києва, то зараз до Варшави. Східними воєводствами Польщі проходила три основні гілки, і одна гілка, яка перетинала все Волинське воєводство, це була гілка з Долбунів, Рівна, Ковель, Варшава. Поляки відбудовують станції, зруйновані війною, перелаштовують розмір колій на західний зразок. Незважаючи на другорядне фінансування східних воєводств, де більші складали українці, на розбудову залізниці кошти не шкодували. Поляки приїхали до нас з планами надовго і назавжди. Приїхали своїми програмами, з грошима, відразу взялися за дороги, вони це люблять, вони це вміють зробити. І перш за все взялися за залізницю. Звільнили весь персонал, поставили своїх поляків. Начальниками залізниці були поляки, начальниками відділів були поляки, а вже обслуговуючий персонал лишився український. Деякі населені пункти Волині через різні причини залишалися поза мережею колій. Наприклад, під час панування у царській Росії власники містечок навмисне не продавали землю під будівництво залізниці, вважаючи, що новий транспорт створюватиме конкуренцію їхнім візникам. Таким чином вони робили ведмежу послугу. Багато містечок і міст Волинського воєводства не мало на той час, на початок 20-х років, не мало залізничних станцій, або станції були на якійсь відстані від населених пунктів. Наприклад, від Луцька, там Кременця 6 кілометрів була станція, від Острога, Олики 12, від Дубна 6. Було дуже незручно добиратися, і от тільки відомо за документами, що від Олики і Острога ходив регулярно автобус, який підвозив людей до станції. Розклад руху потягів був незручним на деяких станціях, особливо там, де не враховували особливості пересування місцевого транспорту. Пасажири чекали годинами на пересадку або на автобус, щоб дістатися кінцевого пункту призначення. Разом з тим, загальна довжина колій невпинно зростала, і станом на 1935 рік Волинське зайняло друге місце за протяжністю залізничного полотна серед всіх східних воєводств Польщі. Цей рейтинг очолювали львів'яни. Натомість Волинь та її 1202 кілометри залізниці випереджали Станіславське, Тернопільське, Поліське та інші воєводства. В той час в Польщі було 4 види поїздів. Це швидкий, прискорений, спальні поїзди і туристичні. Швидким, наприклад, через нашу територію проходив поїзд якраз з Долбунова через Рівне, Ковель, Люблін і Варшава. Він зупинявся тільки на цих станціях, і білети були досить дорогі. Прискорені були більш зручні для пересічних громадян, тому що вони зупинялися вже на більшій кількості станцій. І перебуваючи в дорозі не набагато більше часу, ніж швидкі, білети були набагато дешевше. Це було дуже зручно.
Третій вид – це спальні потяги. Вони перевозили пасажирів на далекі відстані і територію Волинського воєводства не курсували. Особливою популярністю у Другій Речі Посполитій користувалися спеціальні туристичні потяги з вагонами третього класу, оскільки були швидкісними і майже вдвічі дешевшими. Влада приділяла великої уваги розвитку туризму, і тому вони не були постійні туристичні поїзди. Ну, в основному це на літній період, на якісь канікули. І, от, наприклад, більше всього надавали пільги на проїзд туристичними поїздами, які стосувалися от відвідання саме східних територій, тобто нашої території, Рівненщини, зокрема. Ми знаємо, що в цей час туризм розвивається, будуються літні табори Рішуцьку, Олександрії, санаторії Степані. Ми знаємо, що цікавими були подорожі в Кастопільський повіт, в Янову долину. Ну і, безперечно, рівненські торги, великий ярмарок. Під час легендарних рівненських торгів кількість гостей втричі перевищувала корінних жителів Рівного. У 1936 році потяги перевезли близько 600 тисяч туристів. Деякі, спеціально обладнані, привозили мандрівників до певного місця і чекали декілька днів, щоб потім подорожувати згідно з маршрутом. Ось розклад руху потягів по станції Рівне від 1922 року. З вокзалу можна було доїхати до центру міста або дійти. Трьома варіантами. Перший – пішки, це було недалеко. Другий варіант був рейсовий автобус, автобуси вже рухалися, і таксі були. Ну і, звичайно, дрожки, так звані. З дрожками можна було до вулиці Галлера, теперішня 16 липня, заїхати за 75 грошей. Таксі також малокінцеві стоянки. Вони не їхали там по проханню пасажира, туди мені заїти чи туди. А їхали до вулиці Галлера і на місці, де тепер ресторан «Блюз», це була стоянка таксі. У 20-ті роки рівняни багато ходили пішки та їздили велосипедами. Дещо згодом з'являться автівки та автобуси, однак високі ціни на квитки та погані дороги не складуть гідної конкуренції потягам та візникам. Ось головна вулиця Рівного. Доглянуті коні, акуратно поголений та одягнений згідно з вимогами господар, виконує функції сучасних таксі. В основному власниками цих на той час називалися конних дрожок, були в основному євреї, і в основному це було заможне населення, тому що не дуже дешево було доглядати за кіньми, за одним конем або і за парою. Хто ж міг бути візником, візником тієї карети чи візником того транспортного засобу, який перевозив людей? Це могла бути особа від 18 до 60 років. Ця особа кожного року до 1 квітня мала сплатити певну суму коштів до магістрату, отримати спеціальне посвідчення і спеціальний номерний знак, який вішався на карету. У спеціально відведених місцях візники шикувалися в один ряд, схоже, як таксисти нині. Відстань між каретами не могла бути меншою 1 метра. Пасажири самі обирали, з ким поїдуть. Візникам заборонялося вмовляти чи впливати на їхнє рішення. Візнику заборонялося залишати своїх коней без нагляду, прив'язувати їх до стовпів чи до парканів. У влітку і весною коні мали бути, такий цікавий факт, що вони мали блищати, мали бути начищені смальцем або жиром. Також копита коней мали бути вичищені від болота, від багнюки, тобто коні мали бути в ідеальному стані. У Рівному дуже любили велосипеди. Згідно із статистикою, кожен 10-й міщанин їздив ровером. Саме так польською називається двоколісний транспорт. Наприкінці 20-х років між містами курсуватимуть автобуси. Вони часто ламатимуться в дорозі і будуть недоступними для більшості пасажирів. У 1927 році Михайло Дайчмайстер, уродженець Рівного, засновує перше автобусне підприємство на Волині. Пасажири їздять до Луцька, Клевання, Олики, Кременця і Тучина. Автобусний рух не почався з приїздом поляків сюди.
1911 рік – початок автобусного руху на Волині. Це були автобуси іноземного виробництва, як правило, американські чи німецькі автобуси, які ламалися що пару кілометрів. І поруч з водієм обов'язково їхав механік і по дорозі ремонтував той автобус. Відколи почалися перші пасажирські перевезення польським підприємством, волинський воєвода видав розпорядження, що регламентувало зовнішній вигляд водіїв та кондукторів. Тобто вводилася уніформа. Водій чорного кольору, фуражка англійського крою з твердим козирком. Кондуктор має мати зелену форму з обов'язковим написом на коричневому фоні «Кондуктор». Допускаються шеврони, допускаються якісь помітки, що автобус належить до того чи до певного якогось товариства чи якоїсь спілки. Тодішні автобуси довгими годинами їхали до пунктів призначення. Зокрема, до Корця пасажири діставалися за 3 години. Але були й свої переваги. Якщо автобус був розрахований на 25 пасажирів, то ні в якому випадку 26-ї людини в автобусі не могло бути. Тобто автобуси були розраховані на пасажирів, які могли сидіти. Стоячих пасажирів в автобусах цих не було. У 30-х роках з поліпшенням економічного становища в Україні на дорогах Рівного з'являються автівки. Їх купують підприємці, лікарі, адвокати та інші заможні категорії населення. У місцевій пресі розміщували навіть рекламні оголошення, що свідчить про неабиякий попит. Транспорт у минулому Рівного відігравав ключову роль як при царській Росії, так і при поляках. Гості міста приїжджали на щорічні торги потягами, користувалися послугами візників та автобусних підприємств. Рівне було одним із найуспішніших міст на сході Другої Речі Посполитої.